Ни хрена себе. Это твои люди? Что от них осталось? Думаете, почему я пришла к вам? Сюда. Ми продовжимо гру The Last of Us. Привіт усім. Почему сейчас? Мы сидели тихо, собирались уйти из города, но им нужен козел отпущения. Они хотели нас провоцировать. У них получилось. Мы пытаемся защищаться. Ну, діть, ви кудись сюди йшли в кінці минулої серії. Опа. І тут одразу нас зустрічає багато усяких ніштяків. Збираємо все. Тому що попереду ми зможемо вже робити щось, комбінувати, крафтити. Допомогти? Кому там допомогти? Зачекай, я ще огляну по кутках. Та здається, нічого по кутках нам не заховали. Все лежало прямо перед носом. О! Давай. Опа! Важкенькі двері. А чому вона поранена, штовхає? Ти ж могла, Тес, це зробити. Треба все ж таки допомагати пораненим людям. Стойте, солдати. Вон вихід, двір під мостом. Уж очень їх много. Прокрадемся тихо. Хоча знаю, ви любите стріляти. Там видно буде. Все, пішли. Та хто? Що? Я люблю стріляти? Та я б краще взагалі нікого не вбивав, а собі тихесенько тут пробіг. Там я бачу одного. Вони кажуть, що тут їх багато, але поки один. Мабуть, вони там десь на мосту, а під мостом майже нікого. Так, то отуди по сходинках? Ну давайте, я не проти тихо це пройти. По стелсу. Так, пробігтися трішки можна. Оп. Подивимось. Ви кругом обійдіть. Так, ця наша нова знайома радить обійти навколо. Давайте на всяк випадок візьму цеглину. Так, ось вони стоять обличчям один до одного, і нам це треба якось зробити одночасно. А якщо я перестрибну стіл, він мене почує? Сподіваюсь, що ні. Все, здаюсь! Нормально. Непогано спрацювалися. О, 7 куль. Тепер в мене вже 14 їх. Так, скануємо. Нікого не бачу поки. Піду далі. Так. Он один, бачу, там стоїть. І, мабуть, спиною до мене. Так і є. Ви бачите, вони вже якось одягнені в формах. Не просто якісь там бандити, а такі камуфляж якийсь свій. Ну, не камуфляж, а спеціальна форма. Так, ну що, пішли потроху. Якщо я цього переберу, ніхто не побачить. Сподіваюсь, що ні. Хто там стріляє? Ну кому це нічого робити було? Хтось наче... Все. Ну, я не винен, я нічого такого не робив. Ну що ж, доведеться постріляти. На! Не хотів я цього, я йшов тихо. Давай допомагай, нормально. Добре, поки я перезаряджався, наша Тес тут все зробила. Забираємо. А у цього нічого немає, і у цього нічого не було. Так, далі куди, ведіть. Я тут наче не знаю, третій зайвий. Одні дівчата. Ну, точніше, жінки. О, а може в цих щось? Чорт, це ж Оран.
Прощай, друг. Вам пора, Марлин. Наверняка еще на солдат нарвемся. Точно. Идем. Уже недалеко. Тут я бачу вниз. Сходи ведуть. А що тут було? Пляшка, пляшка не треба. Так. І куди? Ага. Що тут написано? Чесно, не знаю такого слова. Скорей нам сюди. І все, щоб точно вже ніхто сюди не зайшов за нами. Куди ми йдемо, Марлін? За мною. Веди. Уже близько. Вже близько. Ти як? Сили на ісході, ну я справлюсь. Вихід. Ну, вихід, я думаю, всі можуть прочитати. І ще один вихід. Уже близько. Вже близько, да ти це вже нам казала. Почався комендантський час. Ті, хто знаходяться на вулиці без розрішення, будуть арештовані і предстануть перед судом. Що ви носите? Я покажу. Якийсь вантаж будемо доставляти. Так, а тут, тут, тут. Дайте я подивлюся. Здається, нічого нема на цій кухні. Джо, помоги мені. Ну давай, показуй, що там за завдання буде у нас. Що там треба доставити. Ну-ну-ну-ну. Давай-ка, вставай. Отвали від неї! Ей! Отпусти! Що, вже і дітей вербуєте? Она не из наших. Черт, что случилось? Не волнуйся, заживет. Нашла помощь. Но сама не пойду. Я тоже остаюсь. Элли, другого шанса не будет. Стоп. Так речь о ней? Группа наших будет ждать возле Капитолия. Да уж, не ближний свет. Вы справитесь. Отведете, вернетесь, оружие ваше. Вдвое больше той партии. Кстати говоря, где оно? У нас в лагере. Покажешь, тогда и договоримся. Пойдешь со мной. Проверишь оружие. Меня подштопают. Но ей в ту часть города нельзя. Джоэл за ней присмотрит. Подожди, ты я на что? Это не подпишу. Я сейчас Элли. Пойду! Ты их знаешь? Я знала его брата, Томми. Он сказал, что на Джоэла можно положиться. Уже после того, как бросил с вами партизанить? Он и тебя бросил. Он был мне другом. Отведи ее к северному тоннелю и жди меня там. Всю жизнь мечтал. Это просто груз. Марлин... Хватит спорить. Не бойся. Иди с ним. Только недолго. А ты за мной. Пошли. Так от ця дівчинка Еллі і буде тим самим вантажем, який треба нам доставити. Ого. Я слышала стрельбу. Что случилось? Цикады. Ну пошли же, что ты там Если танцуешь? Если не уберемся с улицы, тоже будет и с нами. Ты же профи. Я просто иду за тобой. Иди, иди за мною. Так, ну и вы, мабуть, как уже задогадалися, нам с цією дівчинкою доведеться дуже багато ходити. Хто бачив на обкладинці з грою, саме вона присутня. Тож, не треба бути дуже таким розумним, щоб здогадатися, що ми з нею будемо ходити сюди. Довго. Мабуть, усю гру. Так, що там? Це ми наступили на пляшки? До речі, оці всі шорохи вороги дуже добре чують.
Тут нікого. Комендантська година, тож нам взагалі не можна тут ходити. Ладно. Так, якось він так грубо з нею. Це ж маленька дівчинка, Джо, ти що? Я розумію, що ти відносишся до неї як до вантажу, але ж треба все ж таки розуміти, що це дитина. Так, а може можна нормально встати? Начебто нікого тут нема. Сюди, так ми попадемо в северний тунель. Як нам туди добратися? Погоди минуту. Так, зачекай, я подивлюся. Схоже на те, що нам треба дістатися туди нагору. Але для цього треба якусь драбину знайти. Так, що ми тут? О, можливо, замість драбини буде ось оце. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, а не високо буде? Не знаю, може для мене і не високо, от дівчина мала чи залізо сюди? Ану? Еллі, давай лізь, зможеш? Чи тобі руку подати? Ану давайте далі підемо, подивимось. Лізеш? Ага. Сама залізла, нічого так. Товар ви по тунелю касаете? Да. Типа контрабанду? Иногда. А детей водил? Нет, это первый раз. Так что за дела у тебя с Марлин? Ну мы вроде как дружим. Дружите? Глава ЦКАД подружка твоя? Тебе сколько, лет 12? Она знала мою маму. И она за мной присматривает, а мне 14. Какая вообще разница? А где твои родители? Там же, где у всех. Умерли давно. Значит, ты решила забить на уроки и сбежать к цикадам за приключениями? Мне запрещено говорить, почему я должна выбраться из города. Знаешь, почему я люблю свою работу? Потому что знать почему мне не обязательно. Мне вообще плевать на тебя. Отлично. Супер. Ну ось так от, як ми бачимо, він відноситься до неї як просто до вантажу. Але це, мабуть, поки що. Прийшли. Чего разлёгся? Убиваю время. А мне что прикажешь делать? Уверен, ты сама придумаешь. Часы разбились. Ты бормочешь во сне. Ненавижу кошмары. Да, я тоже. Я еще не бывала так близко к границе. Здесь так темно. Там что, еще хуже? Хуже? Зачем вообще это нужна цикадам? Эй, простите, что задержалась, проклятые солдаты. Как Марлин? Жить будет. Я видела товар. Много. Готовы? Да. Идем. Так, походка, ми бачимо, не супер-пупер. Я б краще поспав в таку погоду. Але ми якраз доспалися до неї.
А зараз, мабуть, треба нам йти виходити, та ще і вночі. Ви бачите, там навпроти дуже багато, ну відносно багато для постапокаліпсису вікон, які світяться. Тож, мабуть, там є люди. І відносно так, відносно немало. Тому що я думав, що тут їх майже вже не залишилось. Так, ну що ти, чекаєш? Мені кажется странным, что Марлин выбрала нас. Она хотела отвезти девочку сама или с кем-то из своих отправить. Но на безрыбье. У нее мало людей, пришлось нас просить. Надеюсь, будет кому нам заплатить. Кто-то найдется. За шафою, як завжди. Якась дірка. Ага, цю я й не помітив. Ідем. Дівчат вперед. І вниз, так? Я правильно здогадався? Ага, треба генератор запустити. Так, а як? Ага. Так. Так. Ага. Прикольно. І опа! Є! Завівся. Це в нас такий ліфт вантажний. Хто нас буде зустрічати? Она сказала, несколько цикад из другого города. Большая честь. Ты кто такая? Ты дочурка важной шишки, что ли? Типа того. А долго нам еще идти? Если все пойдет по плану, мы дойдем через пару часов. Давай договоримся. Ты не отходишь ни на шаг и делаешь, что скажут. Да, конечно. Я побачив, куди йти, але я позбираю щось, може. Щось може цікаве. Так, ні, не це. Ось оце. Ага, це в нас така мапа. І перевернути її не можна. Так, а чи можна було її прочитати більш детально? Не знаю, добре, пішли далі. Кудись да вийдемо. Присідати кружечком, я це пам'ятаю. Так, а тепер... Лесь, тепер по драбині нагору. Наверху. Що, я перший? Ну добре. Ку-ку. Чи є хто тут? Стойте, впереді патруль. Є. Ну все, ушли, вылезайте. Давай, Элли. Осторожней. Дочь, конечно, не радует. Охренеть. Я за кордоном. Так, дайте я подивлюся. Красиво, мені подобаються нові погодні умови. Так, а чому ви йдете прямо, а я оце пригнувшись так? Красиво. Дуже подобається, як йде дощ в цій грі. Нова локація, нові погодні умови, все це вносить якесь різноманіття в гру. Так, нам сюди. От сюди. Ха, чуєте, як теребонить дощ, прикольно. Класно все зроблено. Опа. Так, без глупостей. Но. Вставайте на колени. Сканирую, я доложу. Ладно. Руки за голову. Это Рамирес, сектор 12. У нас тут трое бродяг. Так точно. Да избежать. Но я хорошо заплатил. Заткнись. Как все задолбало. Угу. Скоро они. Пара минут. Прости! Ни хрена ж. Я и не думала. Что вы их убьете? Вот зря.
смотри. Охренеть. Не понял, это что, подстава? Я... На нас повесили больную девчонку? Я не больна. Нет? Прибор ошибся? Я объясню. Да уж, придется. Смотрите. Да плевать, как ты заразилась. Укусу 3 недели. Дольше 2 дней никто не протянул. Хватит врать. 3 недели, клянусь. Зачем вас подставлять? Я тебе не верю. Тесс, беги. Беги! Вставай, бежим, бежим! Ось і патруль приїхав, як вони казали, через 2 хвилини. За мною. Быстро. Ой-ой-ой. Вони підняли тривогу. Біжи по моєму сигналу. Біжать по сигналу. Ясно. І бігом. Давайте. Я за вами, дівчата. Бігом, бігом. Мене що, помітили? Ну що таке? А може ні? Та начебто світять на мене. Чи може я пригнувся і мене не бачать? Дивно. Але ми пройшли і поки що ніхто по нам не стріляє. Але треба бути обережніше з цими прожекторами. Елі, ще одна пробіжка. Готова? Готова. Чорт подери, скільки солдат? Оп. Так, поки що йдемо нормально. Ну, командуй. Солдати, вон там. Де? Вижу, вижу. Бачу. Навірить траншеї. Вони точно побіжали сюди. І як з ними бути? Пригнися, то замітят. Ну, Елі, зачою. Ну, воювати з ними це не варіант. Тепер ви за мною повинні йти. Так, не знаю, чи я правильно йду. О, стоїть. Ти будеш там довго стояти, чи підеш? Як нам це зробити? Стріляти по ньому я ну ніяк не можу, вони ж почують. Ага, треба просто дочекатися, поки він відведе свій ліхтарик. А ось тепер. Опа. Так, дівчата, не знаю, вам теж треба якось потроху йти. Подивимось траєкторію, куди він світить. Сюди. Потім, мабуть, вниз. Я не знаю, зараз треба. Ага. Навпроти туди. Я так думаю. Хоп-хоп-хоп. Я тут, а ви не знаю, як хочете. Чудово. Крізь мене пробігла. Пока не заметили. Пошли в обход. Ну что там? Слишком много. Жесть. Да ладно тебе. Это не то слово, жесть. Блин, они совсем рядом. Попробуй отвлечь. Ладно. Відволікти. Зараз. Ага. Так, подивимось, де у нас тут. Цеглина є. Оп. Ще фонарі. О, скільки їх. Чому ти там стрибаєш?
Так, він пройшов мимо, не будемо його чіпати. Поп-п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 оп. Куди Камінюку кинув? Туди. Кудись туди. Побігай там. Добре. Ха-ха. Давайте ще цеглу не візьму. О, здається, бачать. Ні, не бачать. Ми їх точно ждати не будемо. Ой-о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 й. Не попались. Надеюсь, все не зря. Фух. Так, я побіг. Побігли звідси нафіг. Швиденько. Так, куди, куди, куди? Ліхтарик я вімкнув вже. Друзі, сподіваюсь, що вам все було в темряві видно. Тому що Ютуб може дещо так вроді порізати похоже. Кількість кольорів. Хоч від дождя скрились. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи все було вам видно без ліхтаря. Тому що, я не знаю, мені на екрані все видно непогано, але хто знає, як воно вам. А ліхтарик умикати там ну ніяк не можна, тому що ви самі розумієте, що нас би помітили. І весь наш стелс, який би він у нас тут не виходив, але накрився би мідним тазиком одразу. Так, цеглину можна кудись покласти, і взагалі можна, я сподіваюся, що встати і вімкнути тепер ліхтар. Вроді можна пролізти. Зараз поліземо, але спочатку я подивлюся, що тут можна позбирати. Ну, з ліхтариком видніше. Звісно. Опа. Опять солдати. Та ну скільки ж можна? Нас поки не видят. Ну, ось тут я ліхтарик ніяк не вімкну. Не лезем на своє. Ой, скільки ж можна. Так, не бачу. Пішли. Давайте десь з краю йти. Де ви там? Йдете за мною? Йдете. Начебто нікого. Куди нам? Направо, наліво? Хто знає, давайте поки що тут. Ось я зараз все непогано бачу і в темряві. Мені цікаво буде подивитися, як воно буде на Ютубі. На всяк випадок вимкну вам ліхтарик. Поки що нікого немає, тож можна посвітити. О, дайте що-небудь. Я стільки пройшов. Ні, вони ще тут. Саме час передихнути. Добре. Джоел, посмотри, що тут полезного. Слушай, так оце ж я дивлюся. Якраз це я і роблю. Так, що там, нічого? Точно. Що тут ще може бути корисне? О, на столі, оу, всяка всячина. Так. А тут? А тут ніфіга. Добре, обійшли, тепер підемо там, десь я прохід бачив. Ось цей прохід. А ось тут я не знаю, чи можна ліхтариком світити, чи... Дес, нам сюди через трубу. Вроде тут є проход. Держись рядом, Еллі. Ладно. Нікого немає. Начебто, можна і пробігтися. О, є. Це машина проїхала. Дівчата, не хочете прийняти душ, а? Пішли. Бігати у воді він не може. Так, а що це за фігня плаває? А тут ми, здається, будемо виламувати щось. Все, свалили. Так, какой у нас план?
Ну, допустим, мы доставим тебя к цикадам. Дальше что? Марлин, она сказала, там своя карантинная зона, и врачи все еще ищут лекарства. Это мы уже слышали, да, Тесс? А то, что случилось со мной, поможет сделать вакцину. О, боже. Она так сказала. А, не сомневаюсь. Пошел ты! Я на это не напрашивалась. Я тоже. Тесс, нахрена мы в это влезли? Вдруг правда? Да брось ты. А вдруг, Джоэл? Доведем дело до конца, раз уж начали. Тебе напомнить, что нас там ждет? Я знаю. Ну, друзі, а що нас там чекає, мабуть, будемо вже дивитися у наступному відео. Бувайте здорові!